Так. Продовжуємо і починаємо завершувати тему булових функцій. Сьогоднішня тема – лавинні ефекти та критерії поширення. А що таке лавинний ефект? Це вплив зміни одного вхідного біту на вихідне значення функції. То ми його так і визначаємо. Да. Відповідно, який це може бути вплив? Ось ви змінюєте вхідний біт. Що може бути з виходом? Він або змінюється, або не змінюється, так? Ось. І знов таки, для нас довільна передбачуваність, вона є поганою. Тому якщо я точно знаю, що я змінюю вхід і вихід функції змінюється, це погано. Якщо я знаю, що я змінюю вхід, а вихід функції не змінюється, це також погано. Ну, за останній випадок ми розглядали, це не суттєві зміни, так? Перший випадок – це так звані лінійні зміни. І те, і те для нас погано. Те, що для нас добре, воно десь посередині. Ми змінюємо вхід, а вихід або змінюється, або не змінюється, і ви не можете передбачити це. Відповідно, ми кажемо, що функція f – одновимірна, задовольняє строгому лавинному критерію. Чисто англійською відповідно. Да. Навіть спеціальна абревіатура SAC. Отже, задовольняє строго булавинному критерію за і тою змінною. Коли зміна значення xi призводить до зміни значення функції рівно у половині випадків. Якщо ми знов-таки розглядаємо імовірнісні розподіли, так, тобто ми вважаємо, що наші входи – це є випадкові вектори, рівномірно розподілені на множині всіх n-бітних векторів, то строгий лавинний критерій каже нам, що зміна значення змінної xi призводить до зміни значення функції із імовірністю 1/2. Ну, але це знов-таки, якщо в нас є розподіл. Якщо нема, то будемо комбінаторними засобами. Так. Як це чисельно обчислювати? Ну, вводимо спеціальну величину, яка зветься коефіцієнт розповсюдження помилки. Це звичайна арифметична сума по всіх векторах x n-бітових.
Ось такого виразу. Так, тобто є і. Ля. Це бітовий вектор, в якому на ітому місці стоїть одиничка. Якщо ви зексорите x з є і, ви просто зміните значення ітого біту. Ну і відповідно ми дивимося, що буде з функцією. Якщо функція не зміниться, там буде доданок 0. Якщо зміниться, то 1. І відповідно ми обчислюємо кількість змін. І маємо строго левинний критерій за зміни x, і тоді то тільки тоді. Коли коефіцієнт розповсюдження помилки приймає середнє значення. Так, 2 в степені n мінус 1. Да. Так, це в нас для одновимірних функцій, і це ми розглядаємо вплив лише однієї вхідної змінної. Ну, спочатку, мабуть, для багатовимірних функцій. Ну, так. Ну, ні, ще маленьке зауваження. Ну, знов таки, якщо у вас коефіцієнт розповсюдження помилки дорівнює нулю, то що ви можете сказати про зміну x і? Так. Її зміна не впливає на значення функції, тому ця зміна є несуттєвою. Якщо ki дорівнює 2 в степені n мінус 1, а, вибачте, 2 в степені n, тобто максимально можливе значення, то що можна сказати про зміну xi? Ну, її зміна обов'язково призводить до зміни значення функції. Так, тобто для довільного вхідного x у нас відбувається зміна. Ну, такі зміни звуться лінійними. І наявність лінійних змін, ну, для нас так само погано, як і наявність несуттєвих. Чому? Тому що вони передбачувані. Я. У вас перетисне значення f, ні, можна не визначати. Ну, якщо на х є рівномірний розподіл, то в тебе ймовірність того, що значення функції зміниться, якщо ти заміниш зміну xi, ну, чесно, вчислюється як класична ймовірність, так? Але це, ну, якщо є розподіл. Якщо два розподіли, ми оперуємо дискретними структурами. Ось. І комбінаторними міркуваннями. Так. Так от, ще раз. Наявність лінійних змін для нас так само погана. Ну, бо вона свідчить, що в нас є всередині функції певні лінійні структури, які можна використати, ну, зокрема, для апроксимації цієї функції. Так? Тобто ми знаємо, що цю зміну, наприклад, можна винести за NF, бо вона там входить лише у степені 1 і все, і в жоден інший доданок. Ну, там ще декілька нюансів. Ось. Ну, відповідно, властивість строгого левинного ефекту, вона, ну, протилежна от властивостям несуттєвості та лінійності. І несуттєвість з лінійністю для нас погано, а строгий левинний ефект – добре. Ось. Так, тепер для багатовимірних. Якщо в нас є m-вимірна булева функція, то як ми можемо розглядати для неї левинні ефекти? Ну, знов таки, функція розпадається в серію координатних функцій. Ну, максимум. Ні, максимум мені ні. Мінімум краще. Але насправді ми будемо розглядати два різних види левинного ефекту – суворий і несуворий. Так? Ми кажемо, що m-вимірна булева функція задовольняє строгому левинному критерію рівня 0, якщо кожна її координатна функція задовольняє строгому левинному критерію за зміною xi, так? Thank you.
Тобто ми постулюємо, що кожен біт виходу афектується з ймовірністю 1 в 2, зміною входу xi. Відповідно, рівень k, коли ми розглядаємо не одну координатну функцію, а лінійну комбінацію з k якихось координатних функцій. Ну, дайте так напишу. Так, зрозуміло? Тобто рівень 0, коли ми розглядаємо рівняка за х, так? За х, так. Ну, ми ж за кожної конкретної координати входу розглядаємо, так? Ось. Рівень 0, коли в нас кожна координатна функція задовольняє строгому Левинному критерію. Рівень k, коли комбінація, ну, не з k, з k мінус однією, так, координатної функції буде задовольняти k. Так, щось в мене вже плющить. К плюс однієї. Так. Якщо 0, то 1. Якщо К, то К плюс 1. Так. Ось. Тобто ми враховуємо не лише кожен біт виходу, але й їх можливі зв'язки поміж собою. Бо, ну, взагалі кажучи, обчислення бітів виходу може бути залежним одне від одного. Так? Це не є незалежними функціями. Ось. Але ця вимога, вона сувора. Воно дійсно суворо, тому що, ну, комбінація функцій, які задовольняють строгому Левинному критерію, та ще й бажано, щоб по всіх змінних, ну, їх не так вже й багато, насправді. Тому часто розглядається більш м'яка вимога. Ми кажемо, що функція буде задовольняти строгому Левинному критерію в середньому. Так, за змінною xi. Весь час забуваю про це уточнення, так? Якщо зміна значення xi приводить до зміни половини бітів виходу. Але в цілому кожен біт може змінюватись не з імовірністю 1 в 2. Тобто ми чесно обчислюємо кількість змінених бітів для кожного вихідного вектору. Ну і це значення повинно дорівнювати 2 в степені n плюс n мінус 1. Тобто це рівно половина випадків. Тобто, з одного боку, ми гарантуємо, що імовірність зміни усіх бітів – то одна друга. Але при цьому кожен конкретний біт може змінюватись не з імовірністю 1 в 2. Там деякі можуть частіше змінюватись, деякі частіше не змінюватись. В середньому воно вирівнюється. А може просто там в дюкаїте там дуже біс? Що? Ну, там в дюкаїте ми поділили, ну, на вторинське. Треба писати f чи ні? Ні, біс там дуже. Ні. Тут одновимірна функція, тому тут лише один бітик. Так? Ми цей бітик трактуємо як число від 0 до 1. Ну, або 0, або 1, власне. Так? А там сума функції – це буде бітовий вектор. А мене цікавить не вектори, а кількість змін, так? Кількість одиничок. Да? Так. Ну і знов-таки бачимо, що наша вимога щодо зміни функції – ну, вона все одно зводиться до дослідження одновимірних функцій. Тьок. І знов таки, ми розглядаємо лише вплив однієї змінної на вихід. Що буде, якщо брати дві змінні? Або три змінні. Як це вводити?
Значить, щоб це ввести, нам потрібен новий матапарад. Саме тут його потрібно ввести. Так, саме тут його потрібно ввести. Похідна будової функції. Ніколи того не було, і ось знову. Це булава функція. Яку ми будемо позначати ось таким чином. І, ну що це? Це приріст функції поділити на приріст аргументу, так? Але оскільки ми працюємо над множиною нульодин, то приросту аргументу в нас нема, у нас є лише приріст функції. Ось. Тобто, згідно визначення похідної булової функції, ми називаємо булову функцію, яка обчислюється ось таким чином. Причому, якщо в нас функція одновимірна, то і похідна буде одновимірною функцією. Якщо функція багатовимірна, то буде і похідна багатовимірна такої ж розмірності. Нам. Ось. Ну і одразу. Властивості похідних. Якщо взяти в якості напрямку нульовий вектор, то що ви одержите? Ну, звісно, що нуль. Ну, якщо а дорівнює нулю, то тут буде f від x плюс f від x, а це 0 для довільного x. Тому напрямок, який є нулем, ми вважаємо вирадженим, і ми розглядаємо його, коли мова йде про похідні. Якщо ви двічі застосуєте похідну за одним напрямком, ви знов-таки одержите 0. Якщо ви застосуєте похідну за двома різними напрямками, то можете застосовувати в довільному порядку. Похідна є лінійним оператором. Ну, власне, ось це є лінійним оператором, і відповідно якщо у вас є сума функцій, то похідна від суми буде сумою цих похідних. Трошки складніше, якщо у вас здрасте, котик. Якщо у вас похідна за напрямом, який дорівнює сумі. Ось. Ну і тут. Це буде похідна від функції f плюс похідна за напрямком b від функції f, яка зсунута на вектор a. Так, щось не так. Щось пішло не так. А ні. Да, саме так. Ось. Ну, насправді, ось ці всі властивості, вони за визначенням в один рядочок виводяться, то виведіть їх самостійно. Степінь похідної. Ну, у нас всі булові функції є поліномами. Пам'ятаєте, так? Якщо ви візьмете від полінома похідну, що буде зі степенем? Ну, в нашому випадку може бути більше. Але на одиничку точно зменшиться.
Ось, і остання властивість. Так, щоб я вас знову не оманював. Вага похідної. Ну, не перевищує двох ваг функції F. Ну, знову, більш-менш очевидно, але треба сформулювати. Ось цю властивість зараз доведемо, бо вона має певний практичний сенс. Так, доведемо, що алгебраїчний степінь похідної, він завжди зменшується. Так. Ну, нехай D – це алгебраїчний степінь функції F. Тоді ми беремо її алгебраїчну нормальну форму, і там обов'язково є доданок довжини D. Можливо, не один. Так? Ну, для визначеності будемо казати, що це буде доданок x1, x2, x3, xd, тому що міркування будуть аналогічні для довільного іншого набору індексів, так? Тут є магічна фраза, так? Без обмеження загальності можна вважати, що це доданок x1, x2, x3, xd. Так ось, похідна є лінійною, тому коли ми застосовуємо похідну до алгебраїчної нормальної форми, то це буде просто сума похідних від кожного доданку. Похідна від цього доданку буде мати форму x1, x2, xd, а тут буде x1, xor a1, x2, xor a2, xd, xor, ad. Де a – це координати цього вектору. Ну і відповідно, якщо ви розкриєте дужки, то бачите, що тут буде сума всіх можливих комбінацій перемноження цих елементів. Зокрема, тут буде x1, x2, xd плюс щось. Назвемо це щось літерою Y. І в цьому щось всі доданки будуть довжини не більш ніж D-1. Ну бо ось це одержується, коли ви з кожної дужки обираєте X для множення, так? Якщо ви хоча б до них змінюєте на A, то вже маєте степінь меншу за D. Ось. А ці два доданки, вони скорочуються. Ну, відповідно, тут маєте що? Y. Ось цей Y. Ну, якщо тут так. Ну, ще раз. Розкриваємо тут дужки. Чесно розкриваємо. Фішники можуть запам'ятати теорему про добуток біномів. FB просто розкривайте дужки, як вмієте. Ось. Значить, тут буде два в степені D доданки. І всі доданки — це комбінація X та H. З кожної дужки ми обираємо або x, або h. Обов'язково буде один доданок множення всіх x, і всі інші доданки, які будуть змішувати x і h. H — це константи. Тому там степінь того, що ось тут, буде не більш ніж d-1. Взагалі кажучи, для цієї функції буде рівно d-1. Але коли ми будемо додавати різні доданки з усієї алгебраїчної форми, то вони також можуть поскорочуватись. Ось. Ну, а всі два доданки скорочуються вже. Відповідно, у похідної всі доданки довжини d, вони знищуються. Залишаються лише доданки довжини d-1 або менше. Ну і все. Ну, ви так...
таємничо мовчите. Так, ну і навіщо це все нам потрібно? Так, тут вводимо, тут вводимо. Ми кажемо, що булева функція задовольняє критерію поширення за напрямком А, якщо її похідна буде збалансована. Відповідно, коли ми кажемо про строгий лавинний критерій, це просто критерій поширення, якщо в якості напрямку обирати вектор ЄІ, який містить лише один одиничний біт. Ну і відповідно звідси видно, що критерії поширення – це більш загальна конструкція. Тобто ми маємо строгі лавинні критерії, якщо розглядаємо лише похідну за напрямком одиничної ваги. Похідна за напрямком ваги 2 – це вже дослідження впливу двох змінних на вихід. Похідна за напрямком 3 – о, ваги 3, так? Дослідження впливу трьох змінних. Ну і так далі. Ось. Ну і тепер як це все досліджувати? Так, я щось забув. Я знову щось забув. Так, забув. Відповідно, ми кажемо, що в нас функція задовольняє критерію поширення рівня k, якщо вона задовольняє критерію поширення за довільним напрямком ваги до k включно. Так. Формулювали це, цю властивість, ну майже так само, як ми сформулювали властивість кореляційного імунітету. Так? Але насправді ця властивість і кореляційний імунітет – це діаметрально протилежні властивості, знов таки. В кореляційному імунітеті ми розглядали інформацію, тобто значення входу, які містяться у вихідних значеннях. Так? Тут ми розглядаємо зміну. Тобто ми не знаємо, як саме впливають вхідні значення на вихідні. Але якщо їх змінити, то ми знаємо, що буде відбуватись. Ось. Відповідно, для нас ці критерії мають місце в атаках за, скажімо, обраними відкритими текстами. Якщо ми знаємо, що ми можемо якось маніпулювати вхідними даними і пропускати їх через наші булеві функції, і до чого це призведе, то це буде давати нам якусь певну інформацію про те, що відбувається всередині. Ну, зокрема, про ключ. Так? Або ми можемо робити підробки. Ми не знаємо ключа, але ми знаємо, якщо поміняти такі біти, то на виході зміняться такі біти з якоюсь ймовірністю. Робимо багато експериментів і одержуємо те, що нам потрібно. Знов таки, без знання ключа. Ось. Таке понятійне розуміння. Добре. Ну а тепер як це все досліджувати?
Крепитесь. Так. Функція взаємної кореляції двох булевих функцій f та g. Ми розглядаємо наразі лише одновимірні булеві функції. Це дійсно значна функція, яка визначається ось таким чином. Тобто сума, звичайна арифметична сума, за всіма бітовими векторами, мінус 1 в степені f від x плюс g, x плюс a. Відповідно, що це за сума, ми вже в третій лекції розглядаємо, так? Якщо ось це 0, тобто якщо значення цих двох функцій співпадають, то там маємо одиничку. Якщо там одиничка, то маємо мінус одиничку, і в результаті це буде дисбаланс. Так? Коефіцієнт кореляції двох булевих функцій, які ми вводили минулого разу, це просто значення функції взаємної кореляції в точці 0. Відповідно, функція взаємної кореляції розглядає більш ширші взаємини, відносини, зв'язки. Зв'язки між функцією f та g, тому що вона розглядає ще можливі суви координат, ну це зветься лінійний сув, або можливі зміни вхідних значень ось, при обчисленні функції g. Так. Якщо функції f та g співпадають, то ми маємо те, що зветься функцією автокореляції. Замінив f на g. Так. Ну от уже з функцією автокореляції можна бавитись, аналізуючи критерії поширення. Ви вже бачите тут критерії поширення? Ну, можливо. А. Так, давайте я тут почну. Чому дорівнює функція автокореляції в нулі? Мінус 2 в степені n. Просто 2 в степені n. Яка б не була функція f, функція автокореляції в нулі завжди дорівнює 2 в степені n. Тому що a дорівнює нулю, маємо f від x плюс f від x, це завжди 0. Відповідно, буде сума одиничок. Якщо a не дорівнює нулю, то функція автокореляції в точці a це буде дисбалансом похідної за напрямком А. Ну і відповідно властивість 3. Якщо функція задовольняє критерію поширення за напрямком А, то її функція автокореляції в точці 0 дорівнює чому? Нулю. Нулю.
Дуже зручно. Обчислили функцію автокореляції, подивилися, де там нулі, бац, ось там є критерії поширення. Ось. Так, доведення цієї леми. Воно очевидне. Тому що згідно визначення, функція автокореляції – це просто сума по всіх х мінус 1 в степені похідна у точці х. Відповідно, тут можна додати ще 0 помножити на х і сказати, що це буде коефіцієнт того, що похідної, в точці 0. Ну що очевидно знов-таки, так? Очевидно? Я не бачу вашої очевидності. Ось, ну і все. Звідси все випливає. Ням? Ось. Ну, тепер було б непогано навчитися обчислювати функції автокореляції. Якось не перебираючи усі х-и та усі а. І я вмію це робити. А через 2 хвилини і ви також навчитесь. Так, утвердження. Функція автокореляції обчислюється через квадрати коефіцієнту Уолша шляхом перетворення Фурьє. Тобто функція автокореляції в точці А дорівнює сумі по всіх х, ну давайте не х, давайте сумі по всіх у, мінус 1 в степені скалярний добуток А на у, на коефіцієнт Уолша в квадраті в точці у. Відповідно, оскільки перетворення Фурьє зворотне, обертімо його, господи. Значим, його можна обернути і зворотне перетворення, це також буде перетворення Фурьє, але з нормуючим множником. То квадрат коефіцієнту Уолша в точці А, це буде 1 на 2 в степені n, в точці U все ж таки, так? Щоб не плутатись. Мінус 1 в степені А на У, а функцію автокореляції в точці А. Так, тут У, тут А. Так. Ось. Це нескладне твердження, я залишаю вам на самостійне доведення. Знов-таки, воно доводиться так само, як рівність Парсеваля. Взагалі кажучи, рівність Парсеваля – це обчислення функції автокореляції в точці 0. Ну. Ось. Так, я тут множники не переплутав. Та, ну, звісно, переплутав. Так, коригуємо. Так. А. Так. О. Я виплутався, так. Ну, звісно, якщо представити а дорівнює нулю, то тут буде просто сума квадратів коефіцієнтів, і це повинно бути 2 в степені 2n. А дельта в точці 0 – це 2 в степені n, ну і ще 2 в степені n нам потрібно. А тут, відповідно, не потрібно, тому що множник лише в одному перетворенні. Ось. А треба було не виправляти. А ви потім сиділи і мучились. І доводили. Так, навіщо це все? Теорема Рутгауза. Ну, звісно, які булеві функції нас цікавлять з точки зору критеріїв поширення. Ну, бажано, щоб в них були критерії поширення за усіма напрямками. Ну, за усіма напрямками не вийде, бо за напрямком 0 там ніякого поширення нема. Там константа, там тотожні 0 і все. Ну, добре, за усіма ненульовими векторами. І такі функції існують. Тобто булева функція f від n змінних задовольняє критеріям поширення за довільними ненульовими напрямками, тоді тільки тоді, коли вона є бенд-функцією.
Що таке бен-функція? Всі коефіцієнти Олша такої функції плюс-мінус 2 в степені n навпіл. Відповідно, квадрати коефіцієнтів цієї функції завжди 2 в степені n. Ось. Ну, доведення вже є простим. Ротхаус сам доводив, ну, не так, акуратно скажемо. Якщо у вас функція f задовольняє критерію поширення за усіма напрямками, окрім нуля, то як виглядає її функція автокореляції? В точці 0 маєте 2 в степені n, тому що будь-яка функція автокореляції в точці 0 дорівнює 2 в степені n. В усіх інших точках це повинен бути 0. Тому що якщо функція задовольняє критерію поширення за певним напрямком, то функція автокореляції в цій точці дорівнює нулю. Добре, отже ми маємо вектор функції автокореляції. Беремо і затвердженням, застосовуємо перетворення Фур'є, обчислюємо вектор квадратів коефіцієнтів Олша. Ну, на першому шагу, кроку, воно ділиться навпіл, сюди ми пишемо суму, сюди ми пишемо різницю. У що перетворюється вектор? Тут буде 2 в степені n, 0, 0, 0. Тут буде 2 в степені n, 0, 0, 0. Ну, бо це буде сума цих частин, а це буде різниця цих частин. Так? На другому кроці ділимо навпіл. І знову пишемо суму і різницю. Тут буде 2 в степені n0, 2 в степені n0, 2 в степені n0, 2 в степені n0, так? На наступному кроці знову ділимо навпіл, і знову 2 в степені n подвоюється, так. Ну і що ми маємо наприкінці? Маємо вектор, що складається лише з чисел 2 в степені n. Але саме це є вектором квадратів коефіцієнтів Олша нашої функції. Відповідно, це буде бенд-функція. Зворотній бік так само. Оце вектор квадратів коефіцієнтів Олша бенд-функції. Застосовуємо перетворення Фур'є. Дук-дук-дук-дук-дук-дук. Ось. Одержуємо вектор функції автокореляції. Да. Ось. Відповідно, що ми маємо? Що функції, які для нас найкращі з точки зору непередбачуваності змін, це, власне, клас бенд-функцій, функції, що мають максимальну нелінійність у сенсі відстані до класу афінних функцій. Відповідно, яка в них буде властивість кореляційного імунітету? Ніяка, так? Бо ці функції не мають кореляційного імунітету як клас. І нам, знов таки, ми маємо певну сукупність вимог, які між собою конфліктують. І треба якось збалансувати. Послабити одне, щоб одержати щось інше. В нас критерії поширення визначаються нулями у функція автокореляції. Чим більше нулів, тим більше критеріїв поширення. Кореляційний імунітет визначається нулями у спектрі Олша. Чим більше нулів, тим краще кореляційні імунітети не можна казати, але краще кореляційні властивості. Так у нашої функції. Ну, відповідно, питання. Наскільки великою можна взяти кількість цих нулів? Тобто, може, у нас не буде ідеальної функції, але, скажімо, в неї буде лише 2 не нуля у функції автокореляції і лише 2 не нуля у спектрі Олша. Можемо собі це дозволити. Виявляється, такого не було. Так, ну я, мабуть, просто сформулюю це як теорему.
Що, забули вже дідуся Кравцова? Так от, має місце певний принцип невизначеності, так? А в чомусь аналогічний принцип невизначеності Гайзенберга. Але я беру головки, тому що насправді це зовсім інші речі. Ніяк не пов'язані, але мені назва дуже подобається. Ось. Так от, позначимо через n дельта кількість ненульових значень функції автокореляції. А через nw кількість ненульових коефіцієнтів у Олша. Ми бажаємо зменшити оці два параметри до того рівня, до якого зможемо. Чим вони менше, тим для нас краще. Але добуток цих двох чисел завжди буде більший за 2 в степені n. Тобто, якщо ви зробите дуже багато нулів у функції автокореляції, відповідно, дуже маленьке значення n-дельта, то значення n-w повинно бути дуже великим. І навпаки. Відповідно, це для нас є нижньою межею для нашого балансу. Є такі значення, нижче яких ви не можете опуститись. І це треба пам'ятати, знов-таки, коли ви будете шукати булеві функції для ваших потреб.